Нічна аварія в Києві. На повороті водій не впорався з керуванням, злетів з дороги. Коли на місце події приїхала поліція, люди з Ополя почали грати з ними в загадки. Не зізнавалися, хто був за кермом. Врешті поліцейські таки знайшли водія, а під час спілкування з ним з'ясувалася і ймовірна причина аварії. На місці працювала наша Анастасія Березій, тож подробиці просто зараз. Аварія на київських Бортничах. Автомобіль протаранив паркан та опинився на приватній території. Аварія сталася близько 21:30. Водій Ополя не справився з управлінням авто. Він не ввійшов із цей крутий поворот та зніс паркан. На пішохідній зоні, на щастя, нікого не було в цей момент, тому ніхто і не травмувався. В салоні автомобіля, окрім водія, були ще двоє пасажирів. Вони були налаштовані досить агресивно. Спілкуватися з нашою знімальною групою навідріз відмовлялись. А ви були за кермом чи пасажиром? Ні, звісно. А де ваш водій тоді? Я водій. Ви водій? Так. Да. А скажіть, будь ласка, що сталося під час руху? Нічого. Після непроханого візиту автівки на подвір'я вийшов охоронець приватної території, який був у шоці від побаченого. Скажіть, будь ласка, ви вибігли на цей шум? Що взагалі? Не було чутно, я далеко знаходився. Ну, але коли підійшли, то що, можливо, спілкувалися з водієм? Ні, а що? Що спілкуватися? З поліцією спілкувався. Як виявилось, жінка, що представилась водієм, була пасажиркою, але поліція все-таки знайшла справжнього керманича. Наша репортерка теж хотіла з ним поспілкуватися, але, схоже, не зовсім тверезому пасажиру це не сподобалось. Мене звати Настя, вас як? Саш. Олександр, ви їхали з того боку, так? Да. Поворотною війшли? Так, нічого, коротше, все, гомоніть. Дівчинка, до свидання. Хорошо? До свидання, є в мене право чем? На моє, ну, то є. Ведіть себе чим? На що у вас є право? Ізначально на моє пространство, да? Я не хочу вас бачити за метр від себе. Далі ця історія розвивалась за стандартною процедурою. Поліцейські, ясна річ, запропонували пройти тест на сп'яніння кермувальнику Ополя, але водій у цьому не побачив сенсу. Там, зачем? Відмовляєтесь у присутності двох свідків? Так. Да. Що ви відмовляєтесь, прохожу від тесту? Але у подальшій розмові з водієм стало зрозуміло, що він щось приховує. Зрештою, чоловік все ж таки пояснив свою відмову проходити тест. Ну, може, мене вчорашнє показує, я откуда знаю. Ви вчора вживали? Чи сьогодні також трошки вживали? Чуть-чуть. Піва випив. Тож патрульні, не вагаючись, додали цю інформацію у свій протокол. Причини аварії почали прояснюватись. На ньому було складено протокол за статтею 130, а саме водій у стані алкогольного сп'яніння. На щастя, у цій дорожній пригоді ніхто не постраждав. Більше відео про надзвичайні події в Україні, в тому числі й ДТП, дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.